Всім доброго дня! Я, Холодов Олег, учень 11 класу Харківської спеціалізованої школи номер 119, хочу представити вам роботу на тему «Аналіз впливу організації дорожнього руху на рівень забруднення атмосферного повітря в індустріальному районі міста Харкова». В усіх економічно розвинених країнах світу, не виключаючи України, настрімно зростає рівень автомобілізації, у зв'язку з чим однією з проблем сучасного міста є постійне зростання транспортного та екологічного навантаження. Якість атмосферного повітря в місті на 80% залежить від транспортних засобів. Тому в Україні виникає необхідність вирішення низки проблем, пов'язаних із шкідливими для суспільства і навколишнього середовища наслідками розвитку автотранспорту. Тому метою нашої роботи став пошук шляхів зменшення екологічного навантаження в містах за рахунок удосконалення організації дорожнього руху. Для досягнення мети необхідно вирішити наступні завдання. Перше. Це провести аналіз науково-технічної документації стосовно проблеми забруднення навколишнього середовища транспортними потоками в містах. Далі – дослідити існуючу схему організації дорожнього руху та зробити висновки щодо її оптимальності стосовно збереження стану повітря. Далі – дослідити інтенсивність руху автотранспортних засобів загальну та для окремих видів транспорту. Далі – дослідити коефіцієнт токсичності, наявність вуглекислого газу у повітрі та його відповідність існуючим нормам. Надати характеристику програмному забезпеченню PTV Vision V7, яке дозволяє оцінювати розміри викидів шкідливих речовин в залежності від схем організації дорожнього руху. І останнє – це розробити рекомендації щодо впорядкування транспортних потоків на території дослідження з метою поліпшення екологічної ситуації. Об'єктом дослідження стала залежність забруднення вуличної дорожньої мережі індустріального району міста Харкова від параметрів транспортних потоків, а предметом дослідження ми обрали вплив організації дорожнього руху на екологічне навантаження індустріального району. Практичним значенням та новизною нашої роботи є експериментальне доведення шляхів зменшення екологічного навантаження на ділянці вуличної дорожньої мережі індустріального району міста Харкова шляхом удосконалення організації дорожнього руху. Результати роботи можуть бути прийняті керівництвом відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у місті Харкові, департаменту патрульної поліції для розгляду на предмет впровадження. У своїй роботі ми з'ясували, що темпи розвитку вуличної дорожньої мережі суттєво відстають від темпів автомобілізації. Це призводить до затримок транспортних засобів, утворення значних черг та зниження швидкості сполучення. А автомобілі, як відомо, забруднюють повітря саме найбільше при русі з невеликою швидкістю. Як же можна визначити та змінити рівень забруднення повітря на міській дорозі з урахуванням організації дорожнього руху? Для цього ми обрали методику розрахунку рівня забруднення атмосферного повітря відпрацьованими газами автомобілів Шаповалова Альберта Леонідовича. Під час своїх досліджень ми використовували відповідну формулу, яку ви можете побачити на слайді. Вона враховує схеми ОДР в коефіцієнті КП, також враховані інтенсивності N та склад транспортного потоку, який впливає на викиди через коефіцієнт токсичності транспортних засобів. Також було враховане фонове забруднення атмосферного повітря, коефіцієнт токсичності потоку автомобілів, коефіцієнт, який враховує аерацію місцевості, коефіцієнт, який враховує зміну забруднення атмосферного повітря в залежності від повздовжнього ухилу, коефіцієнт змінення забрудненого за прогнозами екологів, також коефіцієнт швидкості транспортних потоків та умов руху і коефіцієнт щільності озеленення. Обрана методика дозволяє прогнозувати зміну забруднення навколишнього середовища за концентрацією оксиду вуглецю на міських дорогах з урахуванням організації дорожнього руху. Для апробування методики нами була обрана ділянка однієї з вулиць індустріального району міста Харкова по проспекту Олександрівському від вулиці 12 Квітня по проспект Індустріальний. Загальна довжина ділянки 590 метрів. Головна проблема – це відсутність організованого пішохідного переходу в районі супермаркету АТБ. Щільна житлова забудова обумовлює значні пішохідні потоки через проїжджу частину. Найближчі організовані пішохідні переходи знаходяться на відстані 150-210 метрів. Якщо йти в обхід, то відстань треба бути множити на 2. Заставити йти на пішохідні переходи допоможе і пішохідна огорожа. Альтернативним варіантом буде все ж таки облаштування пішохідного переходу. Для кожної зони ОДР ми окремо визначили концентрацію оксиду вуглецю в міліграм на метр в кубі. Ви можете ознайомитися з результатами на слайді. До речі, слід сказати про інтенсивності. Порівняльний аналіз результатів дослідження інтенсивності руху транспортних засобів до та під час війни дозволив встановити, що розміри транспортного потоку зменшилися в 1,4 рази.
Інтенсивність руху транспортних потоків на досліджуваній ділянці в обох напрямках складала до війни 1702 автомобілі за годину, без урахування тролейбусів, мотоциклів та тракторів, а зараз становить 1230 автомобілів на годину. При цьому доля легкових автомобілів залишається значною, відповідно складає 87% та 92%, мікроавтобусів – 8% та 5%, вантажних залишилося на рівні 2%, а автобусів скоротилося з 3 до 1%. Довжина перегонів на досліджуваній ділянці між перехрестями і нерегульованими пішохідними переходами незначна. Тобто транспортні засоби змушені збільшувати і зменшувати швидкість, що впливає на рівень забруднення навколишнього середовища. Концентрація оксиду вуглецю для зони номер 1 відповідно у зимовий та літній період складає взимку 68,56 мг на метр у кубі, а влітку 45,53 мг на метр у кубі. Нами побудовано графіки залежності рівня викидів оксиду вуглецю від схеми організації дорожнього руху взимку та влітку, на основі яких виявлено, що на усіх ділянках концентрація оксиду вуглецю велика та відповідає рівню екологічно небезпечно. Лише влітку в зонах звичайних перегонів рівень СО наближений до рівня екологічно помірно небезпечно. Аналіз графіків дозволяє зробити висновки, що найліпшою схемою ОДР на досліджуваній ділянці є схеми з координованим управлінням або введенням підземного або наземного пішохідного переходу, або наша схема номер 3 з введенням світлофорного регулювання. Але і вони не вирішують проблему забруднення середовища повністю. Це можливо лише шляхом застосування комплексу відповідних заходів. Для поліпшення трудомістких розрахунків нами запропоновано використовувати сучасні програмні продукти, такі як, наприклад, ПТВ-8, яке дозволяє імітувати та візуалізувати організацію дорожнього руху, а найголовніше – видавати розрахунки розмірів викидів шкідливих речовин. Для роботи з програмним продуктом потрібно ввести ряд вихідних даних. В результаті моделювання ми отримуємо розмір викидів шкідливих речовин, серед яких також є оксид вуглецю. Єдине, на що треба звернути увагу, що програма рекомендувала переглянути запропоновану схему ОДР на ділянці 6. Зараз на слайді ви можете бачити імітацію існуючого та нами запропонованого варіанту. З вищезазначеного ми прийшли до висновків. Перше. Проведений аналіз літературних джерел показав, що питання оцінку стану повітря з урахуванням розробки комплексних схем ОДР вирішується не в повному обсязі. Існуюча ОДР не є оптимальною. Розроблено ефективніший варіант схеми ОДР номер 3, який дозволяє зменшити екологічне навантаження на ділянці по проспекту Олександрівського. Третє. Порівняльний аналіз результатів для дослідження інтенсивності руху автотранспортних засобів до та під час війни дозволив встановити, що розмір транспортного потоку зменшилося в 1,4 рази. Інтенсивність руху транспортних потоків на досліджуваній ділянці в обох напрямках складала до війни 1702 автомобілі за годину, без урахування тролейбусів і мотоциклів, а зараз становить 1230 автомобілів на годину. При цьому доля легкових автомобілів залишається значною, мікроавтобусів зменшилась, вантажних залишилося на тому ж самому рівні, і автобусів зменшилося. Концентрація на усіх ділянках велика та відповідає рівню екологічно небезпечно. Запропонований варіант ОДР номер 3 дозволить знизити забруднення щонайменше в 1,3 разі, тобто на 20%. За приблизними розрахунками необхідно витратити 1,635,440 гривень. Застосування програмного продукту ПТВ-8, окрім того, що дозволяє обійти трудомістські розрахунки щодо розмірів викидів шкідливих речовин в залежності від схем ОДР, ще допомагає обрати найбільш раціональні схеми. І останнє, наведено практичні рекомендації з поліпшення екологічного навантаження, що підтверджують необхідність підбору найбільш раціональних сполучень заходів з ОДР. І рішення проблеми бачиться в комплексному підході. Дякую за увагу.